Сім'я загиблого в Криму майора Станіслава Карачевського справила новосілля у власній миколаївській квартирі. Чоловік став першим українським військовим, якого застрелили російські бойовики. Ольга разом з маленькими дітьми та свекрухою приїхали до Миколаєва близько 2 років тому. Переїхати запропонувало керівництво військової частини, де служив чоловік Ольги Карачевської. Після окупації частина передислокувалась до Миколаєва і жінці запропонували тут роботу. Родині пообіцяли видати квартиру, а до того за допомогою волонтерів на перший час житло довелось винаймати. До цього були спроби дати квартиру ще в минулому році за рахунок общегосударственної програми. Ну, как-то так оно не получилось, и вот за это уже взялся, получается, ну, как вот руководство города. Півроку тому придбати родині житло допомогла обласна влада і місцеві меценати. Спільними зусиллями на нову квартиру назбирали 800 тисяч гривень. Вистачило і на ремонт. Дуже рада, що все закінчилось, наконец-то. Спасибо большое. Что я к этому не сильно касалась, только исключительно ну, так, в дизайнерском плане и все. То есть я особо к ремонту не прилагала никаких усилий. Найближчим часом родина Ольги переїде до нової оселі. Справа за малим – обставити помешкання меблями. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.